Ір Васюник, сьогодні наші глядачі вас не відпускають. Є запитання запити Олександр Персанькович. Як пан Васюник ставиться до цього проекту шиття країни? Бо всі постійно шивають країну ремонтом доріг, а це відбувається все ямково. Як так? Так і шиваємо лише ямково? Комплексне і системне будівництво доріг почалося з часів приймання закону про державний дорожній фонд. Я є співавтором цього закону. Кошти з державного дорожнього фонду розподіляються 60% на фінансування державних доріг, доріг державного значення, 30% на дороги місцевого значення і 5% на безпеку дорожнього руху, тому що на дорогах гинеть біля 4 тисяч людей в рік, і безпека дорожнього руху є надзвичайно важлива. Але якщо ми говоримо про цей великий проект, то треба говорити напевно про те, що при будівництві доріг завжди була б величезна корупція. Що всі кошти державного дорожнього фонду розподілялися між е, трьома-чотирма е, виконавцями, а е, ці виконавці потім підписували договори субпідряду. Субпідрядники в той ж день при підписанні договору субпідряду перераховували всі відкати е, генеральним підрядчикам, які володіли десятками мільярдів е, контрактів. А субпідрядники, які мали відповідну техніку і людей. Виконували ці роботи, потім не отримували оплати і так далі. Друге важливе питання при будівництві доріг, яке потрібно чітко контролювати на сьогоднішній день. В державі Україна будується 91% поточного, поточного ремонту доріг, і 9% всього навсього капітального ремонту доріг. Тобто, поточний ремонт доріг, це означає, що. При при здійсненні цього поточного ремонту дорогу дороги через два-через три роки ми знову направляємо кошти державного дорожнього фонду на відновлення цього дорожнього покриття. Надзвичайно важливе питання. Я був головою комісії в транспортному комітеті по будівництво бетонних доріг. Бетонні дороги мають гарантійний термін 20-25 років. Ми мали обговорення щороку на базі транспортного комітету з питань будівництва дорог дорог бетонних дорог доріг. І також в американському посольстві. Американські технології дозволяють будувати дороги, а бетонні дороги з гарантією 30 років. Асфальтні дороги мають максимальну гарантію 7 8 10 років. Тому, якщо ми хочемо ефективно використовувати кошти державного дорожнього фонду, Україна як держава повинна в передбачених коштах державного дорожнього фонду як мінімум 10-15% направляти на будівництво бетонних доріг. Якщо ми будуємо бетонні дороги, ми піднімаємо економіку власної країни за рахунок того, що цементні підприємства збільшують свою потужність, а в асфальтних дорогах. 60% матеріалів є бітом. Бітом це означає, що ми фінансуємо наших сусідів, тому що власне виробництво бітома і в Україні є дуже мало. Ну, ми бачили в Фейсбуці різні способи, як будують дорогу, там і показували із твердих побутових відходів. Але я уточню запитання від глядача: ямковий ремонт, коли закінчиться ця панацея, і вже в мене запитання до вас: якщо всі знають і всі про це говорять на центральних каналах про відкати на ремонті доріг, чому правоохоронні органи не бачать і не чують, бо ж їдуть тими самими дорогами. Це кругова порука. Та порука так виходить. Чи Я. як ямковий ремонт? Це на сьогодні. Оцей поточний ремонт. Нема вже такого поняття, як ямковий ремонт. Є поточний ремонт, на якому відбувається оця кругова порука. це ці розпилені мільярди йдуть в кишеню Укравтодору, місцевим автодором, керівникам обласних державних адміністрацій і так далі по всій вертикалі владі. Тому і в тому числі правоохоронним органам корупція на будівництві доріг складає біля 10-15% гарантованих відкатів. Тому, якщо ми почнемо будувати капітальні дороги, вони будуть мати більший термін, більш гарантійний термін. Якщо ми почнемо будувати... Бетонні дороги, де гарантійний термін буде 25-30 років, тоді можна буде говорити про ефективне використання державного дорожнього фонду і про здійснення програми будівництва доріг в Україні.